парі танцювали. Він в дитинстві сам попросив маму відвести його на танці. І ми з 7 років з ним були разом. Потім разом навчались в педагогічному університеті, були одногрупниками. Він завжди відстоював свою думку, своїх друзів. Але на нього завжди можна було покластись. І в перший день війни він пішов нас захищати. Дякую його батькам за те, що вони його таким виховали. На жаль, в останні дні його життя він дуже сильно втомився, і він уже про це говорив.